Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Шурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Однією з особливостей нашого часу є те, що люди, переживаючи ті чи інші кризи, досвідчуючи ті чи інші терпіння, зіштовхуючись з тими чи іншими проблемами, часто хочуть знайти дуже швидкі відповіді на ці питання у Святому Письмі. І тому роблять кілька помилок. Беручи текст Святого Письма, часом читаючи той чи інший уривок, не враховують його контекст, не тільки літературний, але й історичний, культурний. Другий момент – люди часто читають тексти з поспіхом, знову ж вириваючи уривки з того чи іншого контексту. І третє, очевидно, вдаються до того, що часто богослови називають ейзегезою, тобто приносять своє значення в текст або хочуть знайти тем, що вони хочуть знайти, замість того, щоб робити екзегезу, тобто витягати з тексту те значення, яке властиво Бог хоче нас донести через конкретного автора. Однією з таких властиво проблем є прочитання текстів, які описують стосунки Давида і Йонатана. Спочатку зачитаю текст, щоб менше про нього говорити, але більше пояснювати сам текст. У 18 главі першої книги Самуїла з 1 по 4 вірш ми читаємо наступні слова. Коли Давид закінчив розмову з Саулом, серце Йонатана прихилилось до Давидового серця, і Йонатан полюбив його як свою душу. Саул узяв його того ж дня до себе і не дозволив йому вже повертатись до батька. Йонатан увійшов з Давидом у побратимство та полюбив його, як власну душу. І, знявши з себе верхню одежу, що її носив, дав її Давидові. До того ж і військовий свій одяг, баймеча, лука та пояса свого. Я, напевно, не буду якимось оригінальним, коли скажу, що в багатьох сучасних фільмах, як ви побачите, про стосунки молодих людей, про якісь навіть такі дуже нейтральні речі, завжди стало такою ознакою, я би сказав, навіть тенденцією нашого часу, що там люблять впхати якусь сцену про стосунки гомосексуальні або лесбійські. І це ніби показує таке різноманіття, час, в якому ми живемо. Не дивно, що в такій, серед такої пропаганди, власне, цих невпорядкованих стосунків, ми чуємо часто, що, власне, цей текст, тих 4 перші вірші 18 глави, окремі особи читають під очевидним для них, скажімо, і незрозумілим ні для церкви, ні для тих, хто уважно читає Святе Письмо, кутом. Люди, часто читаючи цей текст, кажуть, що Давид і Йонатан могли бути гомосексуалістами, раз тут описано між ними така приязнь, така повага одне до одного. Навіть те, що Йонатан увійшов з Давидом побратимство і полюбив його як власну душу і все інше, і все інше. Очевидно, що вони роблять з того такі висновки, що в третьому вірші є слова, що Йонатан полюбив Давида, а хтось каже, що Йонатан у 4-му вірші так, роздягнувся в присутності Давида. А навіть у 20-й главі, 41-му вірші цієї першої книги Самуїла є слова, що вони поцілували одне одного. Отже, всі ці речі, очевидно, вони такі смішні, що я ніколи на це уваги не звертав. Коли я чую, що є такі різні горе-коментатори, ну то думаю, щось треба про це сказати. Передусім, проста теза. У Святому Письмі нігде не говориться про те, що Давид і Йонатан були гомосексуалістами. Навпаки, є дуже переконливі докази того, що вони ними не були. По-перше, як ми читаємо 11 главу 2 книги Самуїла, ми читаємо про так званий гріх Давида, коли він зрішив з Вецавією. І, очевидно, тут
з того всього ми бачимо не тільки падіння людини, ми бачимо, що його сексуальна орієнтація була, очевидно, гетеросексуальна, а не гомосексуальна. Насправді, навіть судячи з того, яку кількість дружин Давид мав, це не вказує на те, що він в будь-який спосіб міг десь поводитися як людина з гомосексуальними схильностями. По-друге, любов Давида до Йонатана була не сексуальною, тобто еротичною, а це була така дружня, то що греки означають дієсловом філео. У східних культурах було нормальним, коли чоловіки, гетеросексуальні чоловіки, очевидно, виявляли прихильність і приязнь одне до одного. Ми не раз можемо бачити, що, наприклад, вітаючи одне одного, чоловіки на сході тричі цілуються. Цей поцілунок миру увійшов навіть в первісну літургію, бо все це наше літургійне життя, так, воно творилося на сході, абсолютно іншій культурі. Потім ті речі трохи забрали з літургії, щоб не було якихось надужиттів, але очевидно, все це вказує, що люди в нашому контексті, в якому я з вами живу, є більш стримані. Скажімо, ті самі італійці більше вдаються до якихось обіймів, при зустрічах і так далі. Але люди на сході, зокрема чоловіки, нормально, коли вони при вітанні віддають цей поцілунок миру. Це, зокрема, ми бачимо в духовних середовищах, як священники вітаються між собою і так далі. Очевидно, коли ми говоримо, що Йонатан зняв увесь свій одяг у присутності Давида, тут є трошки таке перекручення. Він лише зняв у себе свій обладунок і царський одяг, що було вказівкою на те, що хоч він є сином Саула і мав би успадкувати оце царство, він, розуміючи, що Давид є Божим обранцем, десь віддає йому оцю царську гідність, зрікаючись свого права на престіл. Саме це слід відчитувати, очевидно, в рамках цієї культури, що не завжди впадає в око для людей нашої культури. І, очевидно, мусимо розуміти, що коли мова йде про 20 главу, 41 вірш, коли читаємо, що Давид поцілував Йонатана одне одного, я вже казав, як це розуміти, але там мова йде абсолютно інші речі. Давидові загрожувала смерть, Саул хотів його вбити, Йонатан хотів його порятувати. І він, там є ціла історія, де розповідається, що Йонатан мав дати Давидові знак, що батько є неприхильний до нього. І коли вони зустрілися, каже, то потім поцілувалися обидва і плакали один над одним ревно, тому що виявилося, що Саул таки хоче вбити Давида. І Йонатан сказав тоді до нього: «Йди в мирі. Що ж до того, що ми обидва заприсяглися в ім'я Господнє, то хай Господь буде між мною і тобою, між моїм потомством і твоїм повсякчасно». Отже, тут є абсолютно інша, скажімо, історія стосунків двох мужніх людей. Бо так само, як Давид міг, очевидно, вдаватися до різних подвигів, звитяги, так само і Йонатан чинив подібні подвиги. Прочитаємо цю історію в першій книзі Самуїла. Йонатан, отже, був пов'язаний з Давидом тісною дружбою. Буквально це означає, що якщо ми читаємо оцей перший вірш, що їхнє серце прихилилося, це буквально означає, що життя Йонатана було зв'язане з життям Давида. Це не є поодинокий вислів у Святому Письмі, тому що той самий вислів зустрічається в книзі «Буття» в 44 главі в 30 вірші стосовно Якова та його сина Веніамина, якого він мав від своєї улюбленої дружини. І Давид, і Йонатан, як я вже казав, були доблесними воїнами. Вони мали багато дуже спільного між собою. І, очевидно, вони через це любили один одного так, як є здорова чоловіча дружба. Цей текст, зокрема, який я зачитав, варто читати взагалі в контексті цілої історії Давида, історії Саула, і про те, як Саул, ставши першим царем, дуже швидко захворів на ті речі, які були властиві для світських володарів. Він, розуміючи, що Давид має свої переваги,
виказував до нього заздрість, неодноразово пробував його вбити. Навіть власну дочку, яку він віддав заміж за Давида, він хотів використати як пастку для Давида, щоб мати над ним контроль. Як ми читаємо, неодноразово намагався просто його звести зі світу. І тому на фоні цієї такої чорної жадоби влади, такої заздрості, такої непризні, такої злоби, ми читаємо про те, що син Саула, Йонатан, якому по праву мало би належати оце царство, він відмовляється брати участь у тій історії ворожнечі, неприязні, але бачачи чесноти і шляхетність і великодушність Давида, він пристає на його сторону. Він зрікається сам оцього престолу наслідства. Він видає нам такий приклад поведінки, який вказує мужню, шляхетну, відповідальну і здорову поставу молодої людини, яка не дає себе втягнути в ту кислоту і такої ворожнечі, знаєте, в якого відсутній цей жовч, заздрості і так далі. І, наприклад, наступні вірші відразу після тих чотирьох перших віршів 18 глави, з 5 по 9, що вони говорять? Коли б Давид не виступав, куди б не посилав його Саул, то скрізь добре впорувався, так що Саул настановив його над своїм військовим людом. Увесь народ собі його вподобав, бо навіть і Саулові служаки. І от сталося, що вони йшли додому, коли Давид повертався, вбивши філістимлянина, вийшли жінки з усіх міст Ізраїля цареві Саулові назустріч, з радості ж співали і танцювали під звуки бубнів та цимбалів. Жінки танцюючи повторювали приспів. Саул побив тисячі, а Давид – десятки тисяч. Саул дуже розсердився і не сподобалось йому це слово. Він сказав: «Давидові дали десятки тисяч, а мені – тисячі. Йому бракує хіба царства». І з того часу дивився Саул на Давида скоса, до чого, очевидно, не вдавався Йонатан, його син. Але, як ми чуємо в цьому тексті, Давида любив не тільки Йонатан. 15-16 вірш 18 глави. Що там читаємо? Саул же, бачивши, що йому щастить вельми, почав його боятись. А увесь Ізраїль і Юда любили Давида, бо він і входив, і виходив перед народом. Тобто життя його просте, скромне, але повне подвигів, було видиме. Він жив перед людьми. Знову ж таки, 20-21 вірш 18 глави першої книги Самуїла говорить наступне. Тим часом Міхаль, дочка Саула, полюбила Давида. І як про це сповіщено Саула, це було йому до вподоби. Саул бо думав, і дивіться, що яка його реакція. Віддам її за нього, і вона буде йому сильцем, і рука філістимлян буде на ньому. От і сказав Саул до Давида вдруге: «Сьогодні станеш моїм зятем». Очевидно, першу дочку він за нього не видав. 28-29 вірш цієї 18 глави. Бачив Саул і зрозумів, що Господь був із Давидом, і що весь Ізраїль його любить. І почав ще більше боятись Давида і став йому ворогом назавжди. В кінці хочу ще процитувати 5 віршів перших 19 глави першої книги Самуїла, щоб ми побачили оцю загарну картину і атмосферу, в якій відбувається оця історія дружби між Давидом і Йонатаном. І Саул сказав Йонатанові, своєму сину і усім своїм слугам, що треба Давида вбити. Йонатан же, син Саула, був дуже прихильний до Давида і попередив його словами: «Саул, мій батько, наважився тебе вбити. Глядиш, остерігайся завтра, сиди потай, заховайся. Я ж вийду і стану коло батька в полі, де ти будеш, і розмовлятиму про тебе з батьком, і що побачу, про те сповіщу тебе». Йонатан говорив Саулові, своєму батькові, добре про Давида, кажучи йому: «Нехай цар не грішить проти слуги свого Давида, бо він не провинився проти тебе, і те, що він зробив тобі, дуже корисне. Він виставляв своє життя на небезпеку, він убив філістимлянина, і Господь через нього дав усьому Ізраїлу велику перемогу. Ти сам ти бачив і веселився. Навіщо ж гріх на себе брати, кров невинну проливати, вбиваючи Давида без причини?» Ця великодушність Йонатана є прикладом того, наскільки є вкрай важливо керуватися своїм сумлінням, здоровим глуздом і тверезою оцінкою ситуації, не живучи чиєюсь жовчу, чиєюсь ненавистю,
і, очевидно, не хапаючись за владу будь-якою ціною, зокрема через те, щоб зробити шкоду своїм ближнім. Хай Господь, який дарує нам слово, яке для нас має бути дороговказом для нашого життя, дарує нам мудрість, щоб розуміти це слово, бачити ті моделі поведінки, які пропонує нам Писання, які є властиво для нас дорогою життя, застосовувати їх для наших обставин і ходити відтак Божими дорогами, ходити дорогами життя. Бо коли ми будемо наслідувати Йонатана, коли ми будемо такими самими людьми великодушними, здатними до покаяння, до визнання своїх гріхів, як це ми читаємо в ширшому контексті історії Давида, він падав, але він вставав. Тоді ми будемо кращими версіями самих себе. Тоді ми будемо людьми за прикладом Господа нашого Ісуса Христа. І нехай ці тексти, які ми читаємо, дозволяють нам розуміти сьогодення, а не наше сьогодення спотворює наш фокус, щоб шукати в біблійних текстах того, чого там насправді немає. Щиро дякую також нашим відважним захисницям, захисникам, які дозволяють нам жити життям Божих дітей, переживати нашу гідність. І нехай Господь береже їх, хай вам щастить. Запрошуємо до активної участі в наших ефірах. Будь ласка, коментуйте те, що ви чуєте, бачите. Якщось незрозуміло, будемо пояснювати в окремих ефірах. Слава Ісусу Христу!